До резонансної події на Буковині священник Української православної церкви заборонив заносити труну з загиблим військовим у церкву. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав священник ПЦУ Роман Грищук. Родичі загиблого домовилися, що храм в селі Шебутинці відкриють для того, щоб провести молебень за загиблим бійцем. Панахиду мали служити військові капелани ПЦУ. Однак священник православної церкви Московського патріархату не дозволив. Після розмови з ним капелани все ж таки провели молебень, але на вулиці біля храму отець Роман Грищук додав, що цей священник Петро не визнавав Росію як агресора, а війну називав громадянською. Отакою.